Руїни під'їздів, що простояли понад рік, нарешті почали розбирати. У Дніпрі взялися за демонтаж понівеченої частини будинку, який зруйнувала російська ракета. 14 січня 2023 року Х-22 поцілила у дев'ятиповерхівку, тоді загинули 46 людей, ще 80 поранило. Відтоді квартири двох зруйнованих під'їздів ніхто не чіпав. Скільки триватиме демонтаж та чи відселятимуть мешканців сусідніх під'їздів, з'ясовувала Анастасія Невірна. Плита за плитою будівельники знімають панелі з верхніх поверхів будинку. На них шпалери, кахель, шафки – усе, що наживали та про що дбали мешканці цієї дев'ятиповерхівки, стає купою сміття. На руїну цей будинок перетворився 14 січня 23-го, коли російська Х-22 зруйнувала два під'їзди і в одну мить вбила 46 людей. Розбір завалів тривав 3 доби, 80 мешканців були поранені. Навколо допомоги постраждалим у цій трагедії тоді об'єдналось усе місто. Чоловіки голіруч розтягували палаючі автівки, аби дати дорогу техніці. Дніпряни допомагали розбирати завали, годували та приймали у себе тих, хто втратив житло. Пан Валерій, що мешкає у сусідньому зі зруйнованими під'їзді, згадує, як біда згуртувала людей. Такої єдності людей, влади, взагалі суспільства, світу, ну не було, мабуть, я не знаю, що розумієте. Все в суботу трапилося, а в середу вже у нас стояли вікна. Допомога була, всіляка допомога. Всім, хто звертався з нашого будинку, всі допомоги. Більшість мешканців після відновлення будинку повернулись до своїх квартир. Як змогли, привчились жити поруч із руїнами. Дуже радіють, що їх почали розбирати. Вірять, невдовзі тут знову буде гарно. Тож, не змовляючись, вийшли наводити лад на подвір'ї. Трошки запізнення, але дуже добре, що стали розбирати. Тому що, ну, скажімо так, морально не дуже легко на це кожен день дивитися. Звикнути неможливо просто. Тому що от люди, ну, чиї родичі загинули, все, вони все рівно постійно приходять, квіти приносять. Ну як про це? Це людська трагедія, як про неї можна взагалі забути. А воно перед очима кожен день. От, таке не обійдеш. Прибрати мають 1050 панелей. Фахівці, що розбирають конструкції, працюють дуже обережно. Покажуть, будь-якої миті може статись обвал. Також роботу ускладнює те, що зруйновані під'їзди розташовані всередині будинку і поруч живуть люди. Тут сусідні під'їзди не відселені, і в будь-якому разі, навіть якщо відселені найближчі квартири, пошкодити житло людям не хочеться. На сьогоднішній день розібрана ліфтова, розібраний техповерх, і сьогодні закінчуємо розбір на 9-му поверсі. Роботи планують завершити до кінця року. Після демонтажу зруйнованих конструкцій до ладу приведуть фасад. Жодних меморіальних скверів чи якихось пам'ятних знаків тут не планують. Так вирішили мешканці будинку. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.